Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Стоп корупції». І знаєте, як кажуть, ви просили, ми зробили. Після виходу в ефір нашого інтерв'ю з Олександром Поворознюком у коментарях було багато прохань зробити ще, і тому сьогодні до нашої розмови приєднується Олександр Поворознюк. Олександр Григорович, слава Україні! Героям слава! Слава Україні, слава ЗСУ! 100%. Олександр Григорович, ви знаєте, ми анонсували наше інтерв'ю у соціальних мережах, і люди у коментарях під цим дописом залишали свої питання, тому якщо ви не проти, в нас сьогодні будуть такі питання з народу. Без питань. Давайте почнемо з першого питання. Сергій зі столиці, з Києва, питає, як ви оцінюєте воєнну ситуацію в Україні на даний момент? Що ви можете сказати, ваші враження або... Ситуацію на війні може оцінювати тільки президент і Залужний командувач. Всі остальні, я рахую, що на сьогоднішній день взагалі повинні рот закрити, блядь, і не відкривати його взагалі, тому що, ну, це зовсім інші речі. Я не воєнний експерт, тому цього робити нічого не буде. На вашій точки зору, багато в нас утворилося воєнних експертів, які зараз свої думки тут транслюють. Знаєте, я по поводу цих експертів хочу сказати, в нас Україна поділена на три частини. Народ якось так поділився на три частини. Це перше – це ті, хто воює, друге – це ті, хто допомагають, а третє – це ті, хто просто пиздять. Так от я їм советую, блядь, просто якщо нічого не допомагають і не воюють, просто закрити роти і не пиздіть, от і все. Тому, я думаю, що я відповів на це питання. Добре, давайте рухатись далі. Андрій з Полтави цікавиться, прокоментуйте вивіз українського зерна, яке в нас вкрали. Що ви можете сказати стосовно цієї ситуації? Ну що, це біда для одних людей. І треба якось виходити на державному рівні і пропрацьовувати ці всі варіанти, що треба людям зробити в тих, кого вкрали, як можемо їм допомогти. Це на рівні держави треба відпрацьований варіант повинен бути, щоб люди розуміли, що це те саме, що хтось загубив домівки, порозбомбили. Сергій з Тернополя цікавиться. Медведчук дав покази на Порошенка. На думку Олександра Поворознюка, чим це може закінчитися? Чи дійде це діло до суду? Як ви вважаєте? На це повинна бути політична воля, і якщо буде політична воля, то такі, як Порошенко, повинні сидіти в тюрмі. Зрозуміло. Добре. Людмила з міста Рівне цікавиться, хто розмінував Чонгар? Чи можете ви якось прокоментувати цю тему? Я розумію, що щось конкретно говорити змоги немає поки що. Я знаю, хто це зробив, я знаю всіх, хто до цього причетний, але про це зараз говорити не на часі. Давайте закінчимо війну, виграємо війну, а потім, я думаю, що президент розбереться і всі публічно будуть наказані, повірте мені, я в цьому впевнений. Тому що те, що зробили із херсонською стороною, там взагалі не повинні бути орки в апріорі. Ось так. Добре, будемо тоді обов'язково чекати на ці імена та прізвища, бо вся країна, я так думаю. Я думаю, що президент зробить висновки і винні будуть наказані, при тому публічно, я в цьому впевнений. Дмитро з Олександрії запитує, що ви знаєте про партизанський рух на Херсонщині і чи правда, що окупантам в Херсоні є чого боятися? Окупантам є кругом чого боятися, тому що партизанський рух не тільки на Херсонщині, а на Херсонщині він, напевно, в два рази більше, ніж кругом. Я знаю, про що я говорю. Тому вони дуже допоможуть у звільненні Херсона. Ви не сумніваєтеся, що Херсон буде звільнений? Ні. Тому що, знову ж, повертаючись до деяких військових експертів, думки різні. Ну добре, давайте далі. Чи вірите ви у мирні переговори між Україною та Росією? І якщо так, то при яких умовах, на вашу думку, вони можуть відбутись? Це дуже важке питання. І я хотів би попрохати всіх не лізти в нього. Зараз всі показують, які вони всі умні і хочуть розказати, як би вони поступили, як би вони зробили.
А в мене питання, де ви, сука, були, блядь, на другий, на третій день війни, коли Зеленський не втік з України, а зайняв таку громадянську позицію? Тому я думаю, що на сьогоднішній день треба просто їбальники позакривати і віддати всі права президенту, і він сам вирішить, на якій стадії вести переговори і як їх вести. Ну, це моя думка особиста. Подобається вона комусь, не подобається, я говорю те, що думаю. Ольга з Києва запитує, ви збираєтесь в політику після перемоги? Я всю життя в політиці. Але все залежить від того, от народним депутатом я точно не хотів бути після тих виборів. Я просто реально не хотів бути народним депутатом, тому що я не хотів бути таким самим підарасом, як вони зараз є. От і все. Там більше половини, їх треба, блядь, розстріляти і повиганяти. Ну, блядь, те, що вони роблять зараз з України, це, ну... Ви ж бачите, вони зараз об'єднилися, як в унісон голосують, блядь. Це просто є така черта у людини, як переляк. От вони зараз переляку роблять все те, що треба, в принципі. А чого вони не робили раніше це все? Ну, теж вопрос, блядь. Тому я всю життя в політиці, але для мене саме головне – це Петрівщина, моя маленька батьківщина. Ну, якось так. Ну, я розумію, да. Ну, напевно, смисл в питанні був, ну, велика політика, там, я не знаю, міністр сільського господарства. Значить, дивіться, велика політика, з цим треба з усім переспати спочатку, як з хорошою жінкою. Треба переспати, подумати і зважити ці всі плюси і мінуси. Тому що на сьогоднішній день в мене є чим займатися, я забезпечена людина. Що буде потім, я всім відповідаю на це питання одною відповіддю. Давайте спочатку виграємо війну, а потім будемо оприділятися, що ми будемо робити далі у житті. Чи в політику йти, чи кудись далі йти, чи воювати далі десь йти. Ну, тобто, треба спочатку виграти війну. Я ж не Юлія Тимошенко і не Порошенко, який їздить там, то без рожків фотографірується, то ще щось, блядь. Ну, я ж нормальна, адекватна людина. І розумію, що це не на часі, тому що зараз на вулиці війна. І треба спочатку зробити все для того, щоб виграти війну, а потім уже оприділятися, що ми будемо робити далі. Ну, напевно, такі питання у людей не просто так. Тому, виходячи з цього, моє наступне питання. Як ви взагалі відноситесь до тієї популярності, яка на вас обвалилася за ці останні місяці? Ви до того були відомою людиною, але зараз, напевно, з цього і виходять такі питання про політику. Як для вас ця популярність? Чи не напрягає? Я її вже ненавижу просто. Просто ненавижу. Я не привик до такого внимання там до себе, розумієте? Ну, да, я був завжди в зоні уваги, але не в такій. І на сьогоднішній день, чесно, мене трошки це вже починає напрягати. Просто напрягати. Тому, сказати, що я цьому радий, зовсім ні. Сказати, що воно мене там приваблює, зовсім ні. Я проста нормальна сільська людина і не привик, щоб до мене така увага була. Тому, якщо ви хочете мою думку, я вам її сказав. Я не сильно радий, що я такий популярний став в Україні. Я дуже дякую вам за вашу відверту думку. Поїхали далі. Сьогодні було підірвано нафтопереробний завод у Ростовській області. Сергій з Харкова запитує, на вашу думку, чи повинна Україна вражати цілі на території Російської Федерації? Як вважаєте? Я вважаю, що ні, тому що якщо ми повинні їх вигнати, блядь, за границю і держави поставити на замок кордон. Якщо ми будемо зараз бомбити Росію, ми будемо там такі самі захватчики, як і вони прийшли. Ми зараз асоціюємо себе чим? Свобода. Свобода заключається в тому, що вони прийшли на нашу землю, і ми їх повинні нахуй сюди вигнати. От і вся любов. Якщо ми почнемо бомбити Росію, я вважаю, що це буде ті ж самі агресії. Я б розумію, що вони це роблять, але ми ж не вони. Ми повинні показувати, що ми європейська країна, ми свободна країна, ми готові захищати свою землю 24/7, і ми це робимо. Але мені теж хотілося піти в Мозир, трактора треба, солярка треба, МТЗ треба, але це ж ми ж такі самі будемо агресори, як і вони. Ну, це моя думка. Подобається вона, комусь не подобається, я завжди говорю те, що я думаю. Зрозумів. Дякую за вашу позицію. Давайте до наступного питання. Оксана з Івано-Франківська запитує, чому так багато матюків?
Так я ж не вийобуюсь, я такий, який я є, такий я є. Я по життю такий. Ну, в колгоспі в нас через йоб твою мать по-другому нічого не виходить. Ну, я був би той, якби я не матюкався. Я сказав, о, там щось рисується, там, який він білий і пушистий. Я такий в житті, я хлопець із села, з колгоспу. От який я є, такий я є. Мене люди, ті, хто зі мною общаються, ті вас приймають, або такий, який я є, або взагалі не общаються. Добре, приймається. Анатолій з Хмельницького запитує, ваше ставлення до Української православної церкви Московського патріархату. Що ви можете сказати на цю тему? Я залишуся при своєму мненні, але скажу, що рішення по церквам після війни буде однозначне, і воно буде через Верховну Раду. І яким воно, я не знаю, буде, але я так думаю, що воно якесь буде рішення по поводу цього всього. Зараз це все не на часі. Я підтримую слова президента, який сказав, що це на сьогодні не на часі. Ну, але в майбутньому ви вважаєте, що все ж таки держава повинна втрутитися якось в цей процес? Якщо ви хочете почути мою думку, то я не знаю, чи буде втручатися держава, чи не буде. Але якщо ви хочете мою думку почути, я гадаю, що в Україні повинна бути одна українська церква. Зрозумів. Олена Злобнів питає, чи спілкуєтесь ви з Зеленським особисто? Ні, не спілкуюся. Ну, але, напевно, він знає про ваше існування, я так здогадуюся. Ну, напевно, знає. Добре, тоді будемо чекати вашої особистої зустрічі, розкажете. Микола з Запоріжжя. Коли ЗСУ підуть у контрнаступ? Ну, я розумію, що питання таке. До Залужного хай позвонять і спитають. Або до президента, буде повод пообщатися. Хай позвонять і спитають, коли ми підемо в контрнаступ. Яка ситуація зараз у вас в Петровому? Я знаю, у вас там були і біженці, і переміщені особи. Як з цим у вас там зараз справи? Чи багато людей до вас приїхало, живуть, працюють? Приїхали багато, але після кожної перевірки з воєнкоматом провідають, як вони живуть, половина на другий день уїжджають в друге місто. Коли виписується повістка. А так все нормально. Як обстоять справи на полях, скажімо так? Розкажіть трішечки про цю посівну компанію. Чи все вдалося і як працюєте зараз? Ну, вдалося все. Але знову ж таки, є такі моменти, які, я думаю, після війни фермери будуть звертатися і до президента, і до Верховної Ради, щоб такі, як заправки, допустимо, ВОГ, були наказані, тому що людям ми проплачували ще в 2021 році, рік назад, солярку, а на сьогоднішній день, ну, воно на храненні вони лежало. А тут вони все спирають на війну. Я мов би порозуміти, війна, коли в них на заправках нема солярки. Да? А коли вони продають, а нам пересчитують, тепер ми купили по 24, а вони пересчитують по 75, хотіли пересчитати. Ну, це вже кому війна, кому мать родна. Я думаю, що це теж буде звернення до президента, і він зробить висновки по таким заправочним станціям, як ВОГ. Зрозумів вас. Добре, Олександр Григорович, я дуже дякую вам за ваш час і за ваше спілкування, за відповіді на питання від наших глядачів. Наснаги вам і, звичайно, як найскорішої перемоги. Дуже дякую. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Погоджуюсь на всі 100%. Друзі, ну ви не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, ставити лайки під цим відео, коментувати це відео, звичайно, і ділитися вашими враженнями. Побачимось з вами тут на YouTube-каналі «Стоп корупції». До зустрічі.